2024. 24 лютого – друга річниця вторгнення Російської Федерації в Україну. На Миколаївщині з 52 територіальних громад 21 перебувала у зоні бойових дій. 108 населених пунктів були окуповані. Відновлювати пошкоджену внаслідок бойових дій та обстрілів інфраструктуру в області почали наприкінці листопада 2022 року. У громадах ремонтують будинки, навчальні заклади, амбулаторії та комунікації. Відремонтували понад 30% пошкоджених об'єктів. Близько 288 тисяч земель регіону потребують обстеження. 11 тисяч з них вже розміновані. Збитки аграріїв області від російської агресії склали понад 5,5 мільярдів доларів США. Під тимчасовою окупацією залишається територія Кінбурзької коси, з якої росіяни обстрілюють Миколаївщину та інші регіони України. 7 березня у Снігурівській та Шевченківській громадах ввели в експлуатацію два мости, які зруйнували війська РФ. Станом на березень 2024 року у Миколаївській області відновили 22 мости. 20 березня завершено процес націоналізації Миколаївського глиноземного заводу, найбільшого в Україні та одного з найбільших у Європі підприємств кольорової металургії. Підприємство передано під повне управління Фонду державного майна України. З початку 2000-х років підприємство контролював російський олігарх Олег Дерипаска. 31 травня в Україну повернули 5 вихованців Новопетрівського інтернату Миколаївської області. У 2022 році росіяни вивезли дітей спочатку на окуповану територію, а потім у Краснодарський край. За інформацією міськради, 4 дітей поїдуть у нові сім'ї, а 17-річна дівчина з вересня почне навчання у професійному ліцеї. Житель Вознесенська Миколаївської області Георгій Чужевський у 100 років встановив 3 світових рекорди з плавання брасом у своїй категорії. Чоловік став переможцем літніх всеукраїнських змагань серед членів клубу «Мастерс». До цього чоловік встановив 12 світових рекордів, має 4 золоті та 4 срібні медалі на першостях світу. У Первомайську рішенням обласної військової адміністрації перейменовано 150 вулиць відповідно до закону про деколонізацію. Цьому передували громадські обговорення за участі краєзнавців, істориків та письменників. На 22-х літніх Олімпійських іграх, що тривали з 26 липня по 11 серпня у Парижі, українські спортсмени вибороли 12 медалей. 3 нагороди у вихованців миколаївського спорту – бронза і золото у фехтувальниці Ольги Харлан, срібло – у борця Парвіза Насібова. Україна посіла 22-ге місце в медальному заліку Олімпіади 2024.